Доброго ранку, кажемо усім на годиннику 7.00, і це означає, що ви дивитесь ранок на Суспільному мовнику Волині. І сьогодні його будуть очолювати дві чарівних та розумних жінки – Вікторія Руч, Богдана Шевчук. Ну і, звісно, розпочинаємо ми цей день із приводів для усмішки, із приводів для привітань. Так ось, за версією сайту «Ділова мова», сьогодні відзначають День дивних імен. А тому, якщо ви вважаєте своє ім'я незвичним, унікальним, або ж у вас є такі знайомі з незвичайними іменами, ви можете їх привітати або ж потішити себе чимось приємним. Ну, я своє, до речі, ім'я теж вважала завжди унікальним, тому що мало є ровесниць Богдана з таким іменем. І дуже багато людей мені не вірять, що мене навіть таким іменем хрестили, тому що вважали, що такого імені немає. Воно насправді є, і навіть нещодавно мене почали вітати з моїм Днем Ангела. Хоча навіть День Ангела буває двічі на рік, Богдане, здається, двічі чи тричі, але я його не відзначаю, тому що дуже довго не знала, що таке свято взагалі існує. Ім'я моє означає от «Богом дана». А що твоє? Ну, я так розумію, що перекладати надто не потрібно кожному, що означає Вікторія, там Вікторій, перемога, такі всі справи. Я не знаю, чи воно є незвичайним чи унікальним, адже мода на імена постійно змінюється. Щороку ми її, так, вигадуємо якісь нові, щось десь запозичаємо з інших країн, з інших мов. А сьогодні, мені здається, взагалі все повертає в минуле, і модно називати своїх діток так, як називали, мабуть, років 30-20 тому. Ні, не 30 і не 20, тому що 30 і 20 – це називали так мене, Тані, Олі, Оксани. Ось, а зараз називають зовсім по-іншому. Зараз називають такими іменами, як називали наших прабабусь, як от були на початку 1920-х років, от зараз 2020-й рік, і приблизно такі імена. Але ще є й унікальні, і от ми з Вікторією готувалися до сьогоднішнього ефіру, так. І тому пошукали для вас список унікальних імен. Вікторія, хочу тебе перепитати, а з якого сайту ти брала інформацію? Звісно ж, сайт «Ділова мова», але це 2019 рік, тобто, знову ж таки, говоримо, що у цьому році, можливо, все зміниться. Це статистика за минулий рік, які імена найнезвичніші давали саме українці своїм дівчаткам та хлопчикам. Отже, серед жіночих імен виділяють Альма, Веста, Венера, Забава, Грета, Квітка, Кая, Ляля, Леля, Кармен, Шарлотта, Фаїна, Тереза, Касандра, Ірис. Ти хочеш сказати, що Кармен, Фаїна, Тереза, так називали своїх дітей наші прабабусі? Не думаю, я не думаю, що так вони називали, хоча, можливо, Леля чи Ляля, от так могли називати. Квітка, до речі, теж дуже таке ім'я. То я б сказала, Шарлотта, Фаїна, Кармен, Кая – це батьки не читалися, можливо, якоїсь світової літератури, адже це такі відомі імена, які увійшли в світову літературу. І, можливо, мама, якраз коли була вагітна, прочитала книжку і вирішила отак от назвати свою дитину. Я не хочу нікого образити, але мені здається, не просто читала, а перечиталася всілякої літератури. І ось вирішила так називати. Під час вагітності гормони в жінки грають. Фантазія теж. Фантазія теж, так. Від позитиву до негативу дуже такі різкі переходи. Ну, будеш вагітна, зрозумієш. Що я тобі буду пояснювати? Так, йдемо далі. Ще є чоловічі незвичайні імена. І тут, мені здається, ще цікавіше. Аристарх, Бажен або ж Бажен, Аскольд, Марсель, Зевс, Соломон, Фараон, Тадей, Ердоган, Діодор, Гавріель і Азарій. От Ердоган, от мені теж. Твоє та відчула. Новин просто передивилася. Це вже він ж. А до речі, в тебе є знайомі з такими незвичайними іменами? Коли ти з ними познайомилась, тебе дуже здивувало їхнє ім'я, і в тебе от справді один такий знайомий чи знайома з таким іменем є таке? Ну, нещодавно знайома назвала свою донечку Вів'єн. Дуже сподобалось. І мені здається, що сьогодні так незвичайне і ще не досить поширене ім'я. А ще Божена, але мені здається, що воно більш поширене, але мені теж подобається. І в мене лише одна знайома з таким іменем. Ну, а от я нещодавно на дитячому майданчику познайомилася з мамою, яка гуляла зі своїми двома синочками-двійнятами. І ось одного звати Фелікс, а іншого звати Фенікс.
Фелікс і Фенікс. Так. Головне не переплутати. Загалом, друзі, вітаємо вас з таким незвичайним святом. Як би вас не назвали, як би ви не назвали своїх діток, вам доведеться справді... з цим ім'ям жити до смерті. Як би вас не назвали. Так, я впевнена, що ваше ім'я буде вам приносити лише позитивні емоції, і щось воно особисто для вас таки відзначає. Означає, не лише про імена говоримо сьогодні, а й про смачне свято. Ще сьогодні Міжнародний день млинців, тож можна сьогодні потішити себе, своїх рідних смачненьким. Можна навіть ділитися якимись цікавими рецептами у Фейсбуці, де відбувається наша стрім-трансляція. Я хочу, до речі, запитати, чи Віка знає рецепт млинців, і чи взагалі коли-небудь мала такий досвід їх приготування? Ти хочеш зробити зараз таке вранішнє позорище. Віка не вміє готувати млинці? Вміє, але найбільше мені подобається готувати начинки, солодкі, сирні з вичинкою. Добре, про начинки не буде, давай про тісто, бо я все ж таки сумніваюсь. Молоко, мука і яйце – це дуже складно. Ну, а щоб не пригоріли? Там, оліки трішки додати всередину, так. А ще можна і згущене молоко, щоб вони більш солодші були. Добре, було, я була гірше про тебе думки, але ти все ж таки господиня молодець, тебе не показують зараз. Так що, ну ти молодець. Я думала, ти млинці тільки купуєш і вдома не готуєш, тому що ти в нас дуже зайнята жінка, в тебе не вистачає часу. Мені здається, треба зупинити ось цей спіч Богдани, поки вона мою самооцінку ще далі більше не втоптала. Мене сьогодні ще й відзначають день багатогранної особистості. Інколи, можливо, їй не здається так, що людина може робити кілька справ одночасно, бути успішною в кількох справах, бути талановитою у кількох справах, а таке можливо. Серйозно, ти справді так вважаєш? От просто коли ми вчора обговорювали цей день, вирішили зробити запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. Талановита людина, талановита в усьому. Ми вас про це запитаємо, і в нас вчора була дуже довга дискусія у редакції, тому що ми обговорювали це питання. Ну і відповідно зараз маємо можливість теж з Вікою висловити свої думки. Ти вважаєш, що справді талановиті люди талановиті в усьому? Я вважаю, що добре, хоча б один талант в собі знайти, це вже дуже добре. А якщо кілька, ну тоді круто. Є такі люди. Талановиті. Не серед нас, але є. Загалом, це наша думка, а ваші думки ми зачитаємо відразу після прогнозу погоди і невеличкої музичної паузи. Кажемо усім привіт, хто прокидається з нами вже з 7-ї години ранку. У нас відразу тут ранкові обговорення. Говоримо ми сьогодні про таланти, наші чи не наші. Талановита людина, талановита у всьому, як вважаєте ви? Телефонуйте, діліться своїми думками, розповідайте про свої таланти, або ж коментуйте нам відповідний допис у Фейсбуці. А ми вже, в принципі, можемо говорити, насправді, що у нас з'явилось. Я скажу, що ви зазвичай набагато активніші, тому що лише 10 коментарів залишили на сторінці у Фейсбуці, можливо, не хотіли ділитися своїми талантами, а можливо, ще досі не розгледіли їх у собі або не хотіли висловлювати свої думки з цього приводу. Отже, Віталій Булік пише, що він зовсім так не вважає в багатьох речах, але не в усьому талановиті люди є талановитими. Так, Ольга Брижник-Ткаченко пише, я завжди сприймаю за талант людську душу, яка має добрі почуття, а це вже залежить не від людини, а від Бога. Ось один музикант, який займається цією справою професійно, Сергій Герцик, от він вважає, що талановита людина талановита в усьому. Цій людині я можу сказати, що він не сумнівається у власних силах і дуже самовпевнений, тому, напевно, так і пише. Також такої думки Ірина Кричук. Вона також пише, що так, талановита людина талановита в усьому, так і є. Наскільки я розумію, що Анатолій Матвіюк не погоджується з цією фразою і каже, що це так, звичайна, гарна фраза і все. От Ірина Голощапова, майстриня, яка справді дуже талановита і неодноразово завітала, приходила до нашої ранкової студії і проводила різноманітні майстер-класи. Ось вона, наприклад, вважає, що не в усьому, но в чому та і що точно. Це, я так розумію, вона писала про свої таланти і написала, що все ж таки вона талановита в одному, але буде шукати ще в собі
якісь інші таланти та розвивати їх. Віталій Каладін пише, що ні, не у всьому. Ну, але справді, знаєте, мені здається, що можна народитися з кількома талантами, тобто бути здібним до того, але все залежить від того, як ми будемо далі з цим всім поводитись, як будемо розвивати свій талант, будемо ще навчатися якось удосконалювати, чи просто забудемо. І десь я там в дитинстві ніби вміла гарно малювати. Ну, вміла так вміла, не навчалась, ось тобі все. А які ти вважаєш, не я. Які ти вважаєш собі от найбільші таланти, от, які в тебе проявляються, що тобі добре вдавалося? От мені здається, що це буде зараз дуже суперечливо, коли я озвучу, чи це талант, чи це недолік. Мені здається, багато розмовляти, от комунікабельність, але це для кожного по-своєму. Так що, чесно, я вважала завжди своїм талантом це, що мені добре вдавалося в школі писати твори і загалом писати вірші навіть. Ну, наскільки вони були талановитими, це от під знаком великого запитання. А ще мені здавалося, що я дуже добре вмію декламувати вірші. Тому коли я починала вести перші ефіри, а я їх не проводила, не спілкувалася зі своїм ведучим, я наче декламувала на тексти. Сцені, такі, так, Богдана Шевчук. Так, щось типу того, тому з цим доводилося боротися. І поки я зрозуміла, що у студії потрібно розмовляти не по театральному, а звичайно, так як ви спілкуєтеся у житті, це мені давалося от важко. Наша колега Оксанка Євпак залишила такий досить розлогий коментар щодо талантів. Талановиті люди, мені здається, по-філософськи реагують на речі і ситуації. В більшості вони непрактичні, тому можуть бути і безпорадні у певних обставинах. Або видатись незрозумілими. Це все дуже індивідуально. Ну, в принципі, я теж вважаю, що це дуже індивідуально, але досліджувала цю тему і знаю, що науковці стверджують, що кожна людина, дитина від народження народжується з талантом. Адже якщо проаналізувати, які вони наводять аргументи та факти, то, наприклад, маленька дитина, всі ми народжуємося однаково, не вміємо говорити, не вміємо сидіти, ходити. Але ми ж цьому вчимося всі однаково і потім опановуємо цю майстерність. Якби розвивати наші інші таланти, музику, малювання, написання текстів, вони б у нас так само все розвинулись дуже добре. Головне – зробити акценти на чомусь одному. Не так, потрібно розпорошуватися на все. Так, тут справа в батьках, мені здається. Якщо вони зуміють, мало того, що розгледіти, ще й дати поштовх своїй малечі, тоді, відповідно, дитина буде розвиватися у заданому напрямку. А ми ж в дитинстві не знаємо. Але головне, щоб це було не забагато, знаєш, не повіддавати дитину у 100-500 гуртків і щоб ось цей її талант десь там не закопати. Якщо батьки працюють, і мама, і тато, то дуже важко реалізувати це, віддати на 150 гуртків, аби не один встигати. Ну, але ми продовжимо ранок, і головне у нашому ранку що? Що до нас щоразу приходять талановиті люди, і з цим не посперечаєшся. І сьогоднішній день не виняток, адже до нашої студії завітає організатор чемпіонату з бразильського джиу-джитсу, який буде відбуватися у Луцьку, Михайло Савчук, та розкаже про спортсменів, які з'їдуться з усієї України та й не тільки з України, для того, аби позмагатися за першість. Завітає до нас і художниця Іванна Маліцька, з якою разом будемо творити якийсь шедевр. Ну, а ще до нас завітають маленькі таланти із вокальної студії, які запрезентують одразу два відеокліпи, і там вони співають пісні про маму. З огляду на те, що цими вихідними уже жіночий день, то це такий буде своєрідний подарунок. Це все попереду, а вже за мить афіша дня. Отож, друзі, 6 березня о 18:00 усіх запрошують до Волинського академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченка на французьку комедію «Обережно, жінки». Вистава йде без антракту. У Луцьку організовують концерт до 8 березня «Правда жіночого серця». Музичний сувенір готує Волинська обласна філармонія. Запланували його 8 березня о 16 годині в Палаці культури міста Луцька. Тепло своїх сердець і неповторність таланту даруватимуть академічний камерний оркестр «Кантабіле» Волинської обласної філармонії, художній керівник «Незмінний народний артист України» Товій Рівець, чоловічий вокальний квартет «Акорд» у складі заслужених артистів
артистів в Україні – Андрія Зарицького, Олега Гонтаря, Віктора Морочка та Миколи Палія. Ансамбль танцю «Троянда» Луцького палацу культури учнівської молоді, керівник Ольга та Сергій Кравчуки. Також народний артист України Василь Чеполюк, заслужені артисти України Михайло Лазука та Галина Овсійчук, співачки Ольга Поліщук та Соломія Денисюк. Рухаємося далі. 21 березня – Всесвітній день поезії. З цієї нагоди Управління культури з питань релігії та національностей Волинської обласної державної адміністрації та Волинська обласна філармонія запрошують шанувальників поетичного слова на перегляд програми під назвою «Пані Ключникова», де пануватиме синтез поезії, музики та театрального мистецтва. А любителі гострого слова матимуть змогу оцінити волинську антологію сатири і гумору з творів Івана Журавницького. Отож, якщо у вас є бажання, 21 березня запам'ятайте цю дату. У дійстві беруть участь поети Олександр Ірванець з Рівного, дует «Простір музики» з Києва, народний аматорський театр студія «Гармидер» із Луцька, художник-керівник Руслана Порецька, спеціальний гість програми «Академічний камерний оркестр «Кантабіле». Концерт відбудеться 19 березня о 19:00 у Волинському академічному обласному театрі «Ляльок». Квитки продаються в касі філармонії та театральному майдані. 20 березня, 18:00, Волинський академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, номер 13. Вистава «Неймовірні пригоди в готелі класу люкс». Також нагадуємо, що уже цими вихідними будуть відбуватися міжнародні змагання з джиу-джитсу, з бразильського джиу-джитсу. Відбуватимуться вони у дитячій юнацькій спортивній школі за адресою Шевченка, 3. Тож запрошуємо усіх і нагадуємо про те, що Суспільне мовник Волині є інформаційним партнером цієї події. Це вже такою стало хорошою традицією спільної співпраці з спортивним клубом «Гарта». Також нагадуємо про те, що всі бажаючі можуть 12 березня поспілкуватися з Яніною Соколовою, адже вона завітає до нашого міста, до Палацу культури. 22 березня, 18:00, Волинський академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, трагікомедія «На дві дії і три картини. Дуже проста історія». Ну і ще 16 березня подія, коли до Луцька приїжджає Тіна Кароль. Це співачка, яка ввійшла в серця багатьох, отож вона буде у нашому місті і ви можете завітати на її концерт. Отож, обирайте подію, яка вам до душі, зробіть свою весну яскравою. Ну, а вже за кілька хвилин випуск новин, після чого повернемося із першими ранковими гостями. Сьогодні наше ранкове питання звучить так. Талановиті люди, талановиті в усьому. Багато роздумів ваших з цього приводу. Я вважаю, що таланти проявляються в міру того, як ми над ними працюємо. Але завдяки тому, що ми журналісти і вранку є рубрика «Ранок у професії», ми можемо експериментувати і спробувати себе у різних професіях і зрозуміти, маємо ми талант з того чи іншого фаху чи ні. Як їздити на коні, триматися у сідлі, дізнавалася Вікторія Рудь у рубриці «Ранок у професії». Сіночки. Нелегка робота журналіста, бачите? Ти класний кінь, Вінстон. Вінстон, я до тебе з добром. Ой, відчуваю я на запах. Скільки ти всього назбирала. Вона така нелегесенька. Корсика. Почекайте, зараз мені страшно. Бадьорого ранку. Сьогодні ранок у професії завітав до кінно-спортивного клубу, де я буду опановувати професію помічника головного тренера, а також спробую себе у ролі коміка.
Спочатку я опановувала професію конюха. В його обов'язки входить тримати оселю коней в ідеальній чистоті. По-іншому ніяк. А я ж брудної роботи не боюся, то розпочали із відбивки. Простіше кажучи, прибирання конюшні. Я взагалі тварин люблю, а коні – це краса. Як кожна тварина, вона відчуває людину. І хто як відноситься до них. І вони знають. Часом буває, що не кричу, але вони знають, що я їх покричу, почухаю, поглажу і все добре. Так, це у нас Болівар. Хлопчик. Біля кожного відділу висять спеціальні таблички, де вказана вся інформація про мешканця і навіть меню. Болівар може мене злякатися? Ні, він все. Стій так, прямі. Скільки разів таке прибирання відбувається? Відбувається два рази на день. Болівар виявився майже чистюлею, тому роботи у мене багато не було, що мене дуже потішило. Прибравши конюшню, можна трішки відпочити та оглянути усю територію. Умови, скажу я вам, у коней дуже хороші. Є і гардероб, і душ. Самі погляньте. Зброя, що вдівається на коней, називається амуніція. Тут у нас кімната така, от все оборудовано, все для того, щоб зберігалося для шкіри, температура, щоб не було вологі тут обов'язково. У нас у кожного коня своя індивідуальна уздечка, так само у нас і є сьодла висять, бачите, як вони зберігаються. Є підкови, ми куємо коней, теж самостійно займаємося ковкою. Є вже використані, такі, що вже зносили, а ну покажіть, як виглядає. От такі, от бачите, нові йдуть. Грубі отут, бачите, як спереді, а то вже використані, це вже, вже стерті. Да. У кожного коня є свій раціон, зложений у нас коні спортивні всі. Раціон складується від того, який кінь витримує нагрузки в день. Mm-hmm. І скільки кінь працює, від того відталкуємося від раціону. У нас коні є спортивні, які получають там драйв, мюслі у нас, ми заказуємо за границю, нам привозять корма в основному. Ну, взагалі, основний корм – це йде овець і сіно. За зовнішнім виглядом коней та їхньою вагою уважно стежать. Зайвих кілограмів тут бути не може. Тут знаходиться в нас корсіка. Корсіка чемна, так, виглядає ідеально, така моделька. Вона у нас спортивна, вона вже брала у нас неоднократні участі у змаганнях. Сьогодні я готуватиму до змагань корсіку, але до неї ми повернемося пізніше. Від чого залежать їхні імена? Імена Корсіка, Кавалькад. Так, дивіться. Правильна кличка дається, надається коню на першу букву матері. Береться, в кожного коня є свій паспорт, є родословна написана, батьки. Перша буква матері і обов'язково має бути перша буква батька в кличці. Якими ви уявляєте чи бачили поні? Щось маленьке, спокійне, мімімішне. А про спортивних поні чули? Бо є поні маленькі, які використовуються в прокаті, а є спортивні поні. От іменно таких, от, бачите, вони як і не маленькі, і не великі. Афіна. Афіна. Зараз сіно перебирає. А голосова команда, це для коня це обов'язково дати. Кличок, щелчок зробити, навіть коли ми зараз будемо заходити до них, треба обов'язково, коли кінь їсть, а в нього голова опущена або розвернутий до вас, обов'язково до них відкривається і треба подати голосову команду, щоб кінь почув, що ви заходите. Так. Підготувати корсіку до тренування – це цілий ритуал. І приготувань, повірте, не менше, ніж у вас перед побаченням. Коники дуже багато люблять, яким гладять отут. От холка, я вам мені ще казав, як сьодла підбираються. Да? Оцей горбачок, де закінчується грива, де розпочинається спина, оце називається холка. До речі, за холку ріст коня вимірюється не по висоті голови, а по висоті холки. Ріст коня, да, це все, ну, везде такі правила, закони. І люблять коні, коли їх тут тачухають, а так от це от місце. Так. Да, вона зараз буде губкою, отак от губку це от водиться. Ні, це їй подобається. Коні дуже норовливі, і як у дівчат, у них часом немає настрою. Але тут є місце особливе, де погладиш і має заспокоїти. Ретельно вошки, носика, витираємо все головку. Лучше взагалі стояти дуже близько біля коня. Тоді кінь не зможе вас вдарити, тільки відтолкне. Коли ви відійдете на отаку відстань, кінь підніме копито, достане. Да. А коли ви отак от станете, вас кінь не вдарить. Вважаєте педикюр суто дівочою процедурою? Помиляєтесь. Підходите обов'язково, стоїте з боку, коньові поблизу опускаєте руку, щоб кінь відчував,
що ви, щоб не злякався, да, відчував вас, опускаєте руку по нозі, берете ножку, копит, і от бачите, як тут копит забитий, підкова забита. Оце ти крючком треба вичищати оце от все, щоб копити були чисті. Мені здається, що ви повинні бути біля мене. Так, так, я буду біля вас. Отак. Заради експерименту. Одягнувши коня у відповідну форму, йдемо на тренування. Я їй довіряю? От чесно, не впевнена, чи вона мені довіряє. Але все відчуває, слухає уважно, дивиться. Тут у нас знаходиться 4 бар'єри. Оце от бар'єр, який знаходиться у нас посередині, самий маленький, називається хрестовина. Оцей от. Справа знаходиться чухонець з України, жовто-блакитний. От. І зліва знаходиться бруся у нас. Сьогодні я готуватиму бар'єри для Корсіки. Максимальна висота, яку долається дівчинка – 1 метр 30 сантиметрів. До 10 хвилин коней розігрівають, а тоді – до праці. Це висота 2 метри, а рекорд – 2,30 є коники, які пригають. Кажуть, коли коник пробігає, потрібно стояти і не рухатися. Ця колода лежить не просто так. Це ось місце, з якого вже кінь буде відштовхуватись і перепригувати через основний бар'єр. Оце зараз я аплодую, але насправді такого робити не можна. На арені має бути абсолютна тиша. Нічого не повинно відволікати коней, а вони звертають увагу на найменший шелест. Як без винагороди, доручили мені почастувати Корсіку смачненьким за гарне тренування. Тішуся з цього і я. По одній брати чи можна кілька? Так, да, можна кілька. Ну, якщо ви хочете годувати, то краще по одній. Добре, я ризикувати не буду. І під губу. А я відчуваю її зуби і губи. Це на сні. Емоції описати мені важко. Справді, коні – дуже особливі тварини, які все відчувають, які все розуміють. Хотіла ще спробувати я також поїздити верхи, але ось Корсіка розхвилювалася, не звикла вона до об'єктивів камер. Але все одно досвід – це безперечно хороший. І продовжувати, я думаю, займатися цим буду. До зустрічі в наступному випуску. У суботу, 7 березня, у Луцьку відбудеться один із наймасштабніших чемпіонатів із бразильського джиу-джитсу. Суспільний мовник Волині є інформаційним партнером події. Сьогодні до нашої студії завітав один із зорганізаторів, спортсмен та тренер Михайло Савчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, про те, що ви спортсмен ще й братимете участь, ми обов'язково поговоримо. Але з точки зору організатора, наскільки справді цей чемпіонат є масштабним для Волинської області, для Луцька? Добрий день всім. Я вважаю, що цей чемпіонат, він можна сміливо називати один з найпотужніших чемпіонатів, які проводяться на протязі року в Волинській області. Він вже стає традиційним, і мені приємно, що з кожним роком, кожного разу, ми, як правило, проводимо його 2 рази в рік, кожного року до нас приїжджають все більше і більше спортсменів. І цього року до нас, ну, дивлячись попередні списки, повинні ще бути гості з польської сторони. Тому чекаємо всіх 7 березня в Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. На 9 ранку будуть видовищні, круті поєдинки всіх вікових вагових категорій. Від дуже маленьких, там діти 4-5 років, до
таких вже дорослих, досвідчених спортсменів, там 30-35+. Тому, якщо у батьків є бажання, вони мають певні вагання, куди віддати дитину, що це таке, що за спорт, чи взагалі, як виглядає там крута технічна боротьба, радо запрошуємо, хай приходить, є можливість так майже доторкнутися до цього мистецтва і до джиу-джитсу, тим більше джиу-джитсу – це дуже такий філософський вид єдиноборств, дуже філософська така боротьба, вона дуже технічна і її насправді дуже-дуже багато порівнюють і дуже багато різних графічних картинок і таких метафор, що джиу-джитсу – це найшвидші шахи в світі. Тобто це таке дуже-дуже динамічна і дуже цікава боротьба. Якщо ти трошки, хоч трошки починаєш в цьому розбиратися, ти розумієш, наскільки це все так не просто складно, це багатоходові комбінації. Зараз справді дуже багато різних спортивних секцій, і батькам справді навіть в бойових мистецтвах інколи буває важко розгубитися, куди ж саме віддати свою дитину. Чому саме бразильське джиу-джитсу таке є видовищне? Тому що потрібно швидко реагувати? Я думаю, що все ж таки питання в тому, що це дуже технічний вид боротьби. І зважаючи на це, воно дає можливість бійцю досить багатогранно використовувати якісь методи і різні шляхи для досягнення перемоги. Наприклад, кожен, зважаючи на свої фізіологічні і якісь силові якості індивідуальні, може знайти для себе техніку. Що говорити про волинську команду? От яка її чисельність? Чи яких спортсменів готували ви? І на кого покладаєте такі найкращі надії та сподівання? Чи абсолютно на всіх? І всі мають принести перемогу, якісь здобутки, на які ви сподіваєтесь? Чи все ж таки, окрім тренувань, велику вагу важить вдача і те, з ким доведеться змагатися? Щодо нашої команди, то вона дуже чисельна буде, тому що, по-перше, в нас ми за останні роки дуже розрослись, тобто клуб десь збільшив в два рази, я так думаю. А по-друге, ми ж приймаюча сторона, ми повинні дати, як нас кажуть, дати так тепло прийняти, да, на Волині. І дати максимальну можливість нашим хлопцям, які тренуються в нашому клубі, які хочуть спробувати себе на змаганнях, добре виступити. Чому? Тому що змагання – це завжди, незважаючи на перемоги або на поразки, для будь-якого спортсмена це завжди про особистий спортивний ріст. Тобто, якщо ти виступаєш на змаганнях, є така фраза, що такий професіональний слоган, що один виступ на змаганнях заміняє 3 місяці ефективного тренування. Ого, це від того адреналіну, мабуть? Від адреналіну, від намагання зібратися, зробити все якнайкраще, від цілої спрямованості. І тому в житті кожного спортсмена, я можу сказати як спортивний психолог, що якщо спортсмен хоче досягати великих успіхів, участь у змаганнях – це є обов'язковим. А якщо говорити про категорії і саме про Волинь, то у якій категорії у нас найбільше представників, та і де не просто беруть участь, а справді показують найліпші результати, і ми вже говоримо про таке професійне джиу-джитсу, бо ж можна і змагатися справді заради досвіду, хобі, ось таке захоплення, а є ось вже конкретно, коли говоримо про кар'єрний ріст. Я думаю, що насправді взагалі джиу-джитсу дуже-дуже популярний вид спорту для дітей. І він дуже часто, дуже є також популярним, крім джиу-джитсу, є такі змішані бої, ММА, я думаю, всі чули.
І от джиу-джитсу і греплінг, вони є дуже такими, можна сказати, елітними видами спорту для ММА. Чому? Тому що діти, які займались до цього джиу-джитсу, греплінгом, ну це також дуже-дуже-дуже схожий вид боротьби, який ми також тренуємо в нашому клубі, вони дають дуже сильну базу і дуже стають ефективним підґрунтям для того, щоб в подальшому спортсмени, наприклад, в змішаних боях ставали чемпіонами. І тому це, ну, я вважаю, що це один з найкращих видів спорту взагалі для дітей. Він дуже сильно загартовує, робить так суцільно, глобально дитину фізично витривалою, фізично сильною, цілеспрямованою, досить дає можливість гнучко приймати рішення в активній фазі, ну, в активній фазі сутички, наприклад. Щодо нашої команди, я дуже, ну, в гарді, я думаю, що дуже-дуже велика кількість дорослих спортсменів. Я думаю, що одна з найчисленніших дорослих збірних в місті Луцьку. На них покладаю дуже-дуже великі сподівання, тому що дуже досвідчена команда, дуже зібрана, дуже добре працюють. Але, зважаючи на, ну, як на мене, дуже потужну конкуренцію на цьому чемпіонаті, ну, у спорті може бути будь-що. Тобто передбачувати дуже важко, тому що приїдуть також, як то кажуть, не першачки, і я думаю, що буде така серйозна заруба. Чи справді часто старшим спортсменам доводиться кочувати, так би мовити, з одного виду спорту в інший? Наприклад, займаються вони ММА, але можуть виступати і на змаганнях з бразильського джиу-джитсу і показати там не найгірші результати, а можливо навіть і найкращі. Практикуєте таке? Так, да, дуже багато. Дуже багато наших спортсменів приймають участь у змаганнях, які організовують клуби, які займаються там ММА, наприклад, Воїн або Прайд. Ми активно приймаємо участь в їхніх змаганнях. Також вони дуже нас підтримують. І, як правило, це все більше, ну, якщо для спортсмена, наприклад, це більше про отримання такого досить важливого і суттєвого досвіду для участі, ну, в подальшому для своєї спортивної кар'єри. Так, ви лише як тренер і організатор, чи і як учасник? Ну, взагалі я думав приймати участь. Угу. Але, ну, тому що досі я все ж таки діючий спортсмен, і на даний момент готуюсь прийняти участь у найближчих чемпіонатах Європи, які пройдуть десь в Європі. Ну, якщо там не буде пандемії, епідемії, того і певних проблем. Але зважаючи, ну, на те, що перед нами стоять досить такі серйозні задачі, хочемо зробити все на високому рівні, залучили дуже багато підтримки зі сторони департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради, і зі сторони обласного спорткомітету. Нас підтримують в цьому заході. Дуже велика частина відповідальності, дуже велика частина роботи, яку треба, ну, якби запустити, да, в процес. Тому я ще вагаюся виступати чи ні. Вже дізнаємося на самому чемпіонаті. Я думаю, що в мене ще є день-два для того, щоб вирішити це питання. Проте я бачу, що ту кількість ідей, яку ми хочемо реалізувати, в нас виходить, і я якось на цьому драйві все ж таки поки що в процесі підготовки до змагань. Дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Усіх запрошуємо 7 березня з 9 години ранку. Уже розпочинається змагання з бразильського джиу-джитсу у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Отож, долучайтеся до спортивного життя нашого краю, ну а ми рухаємося далі. Приходьте, буде дуже цікаво.
Чудовий подарунок на 8 березня – це квиток на концерт «Правда жіночого серця» за участі артистів Волинської обласної філармонії. Концерт відбудеться 8 березня, неділя о 16 годині у Палаці культури міста Луцька. Квитки продаються на театральному майдані у касі філармонії. Живий звук. А ми повертаємось до студії, кажемо доброго ранку усім, хто щойно долучився до Суспільного мовника в Волині та ранкового телешоу. Відомий американський дизайнер Майкл Корс вважає, що особистий стиль – це усвідомлення себе, свого способу життя і тіла. Потрібно вибирати одяг, що стане найкращим обрамленням для всього цього. Тоді ви станете зіркою. Чи погоджується з його твердженням стильна лучанка Вікторія Хурава, дізнаємося у рубриці «Стильний Луцьк». Усім вітання! Для когось стильно не завжди зручно, а для когось зручно не завжди модно. Сьогодні будемо дізнаватися рецепт ідеального образу у ще однієї лучанки Вікторії Хурави. Що для тебе стиль? Стиль, в першу чергу, для мене це вираження себе і того, як ми себе подаємо світу. Одяг повинен бути зручним, так. Я повинна себе відчувати в ньому комфортно і впевнено. Якщо по кольорах взяти, то надаю перевагу класичним кольорам. Це чорний, білий, сірий, вони легко між собою комбінуються і в будь-якій ситуації дивляться виграшно. Що тебе зазвичай надихає? Чим ти надихаєшся? Це ж якісь речі буденні, це залежить від погоди. Чи, можливо, конкретні люди тебе надихають? Насправді мене надихають подорожі, особливо по Європі. Там все наповнене модою, стилем. Вона мода і стиль в архітектурі, в різних модних закладах. І, звичайно, найбільш закладено моди в людях, які там мешкають. У мене таке враження взагалі, що їх змалку вчать, як виглядати стильно і красиво. Я зазвичай купую речі в торгових центрах, там найбільший вибір, там є бренди, які мені подобаються, тому зазвичай це торгові центри. Який одяг ти ніколи не одягнеш? Що для тебе, можливо, табу, якщо воно є? Або ж ти знайдеш поєднання у всьому? Думаю, немає одягу, якого я б ніколи не одягнула, тому що рахую, що навіть якісь самі невдалі речі можна скомбінувати з стильними речима, і вони будуть один одного доповнювати. Ідеальний образ для мене – це коли мінімалістично, це коли присутні деталі, які підкреслюють жіночність. І, звичайно, завершенням образу повинні бути парфуми. Як казала Коко Шанель, жінка, яка ніколи не користується парфумами, не має майбутнього. Тому це обов'язкова деталь в моєму образі.
справа, яка приносить не лише прибуток, а й неабияке моральне задоволення. Про таку мріють всі, а далеко не всім вдається її віднайти. Сьогодні познайомимось ближче із художницею Іванною Маліцькою. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Наш стіл заставлений різними фарбами. В наших руках є, я думала, ми будемо на папері це робити, але це не папір, це спеціальні заготовки. Я так, з чого вони? ДСП? ДВП? Майже потрапила в 100% попадання. Що ми будемо сьогодні робити? Я думаю, ми так відразу будемо в процесі розмовляти і розпочнемо вже творити. Це називається флюїд-арт, така сучасна в Україні. Ще раз слово? Флюїд-арт. В перекладі це означає рідке мистецтво. Тобто завдяки такій рідкій фарбі створюється абстракція. Віднедавна вона в Україні з'явилася відносно і стала досить популярною. Так, для цього потрібно одягнути рукавички. У нас є різного кольору абсолютно фарба, акрилова, наскільки я розумію. Можна зрозуміти, чого в тебе дві рукавички, а в мене одна. Напевно, десь не попали ще інші. Так, пензликів я теж бачила, що у нас немає. У нас є палички. Так, є палички, це йде для замішування. А навіщо клей? Клей, він дає трішки якби саму структуру таку фарбі. На цьому процесі ми, напевно, зрозуміємо. Добре. Давайте будемо вже щось розпочинати. Що за фарби і як ми їх змішуємо, що ми з ними робимо? Потрібно вибрати декілька основних кольорів, яких ви хочете. Ну, взагалі, я просто підібрала так кольорову гаму, яка буде поєднуватися один з іншим. Тобто, 3-4 кольори, які має бути у вас на вашій роботі. Кожен стаканчик має... Ну, потрішки цього кольору будемо розбавляти з водою. Я б вас просила відразу нам приготувати там кольори, щоб це було трішки швидше. З рукавичкою не можна впоратися. Так. Так, хірургом тобі не бути. Розкажіть для початку ще й взагалі, коли мистецтво з'явилося у вашому житті, чи це відразу був флюїд-арт, чи розпочинали ви з портретів? Портрети ми, до речі, теж продемонструємо, які ви створюєте. А ні, це все починалося із портретів, від людей. Я захопилася з самого маленького. І хоча я не поступила на те, що хотіла, через те, що... А художня школа взагалі була? Художня школа була, так, але я по спеціальності дизайн кераміки. Але портрети жили і завжди зі мною. Ну, це були спочатку портрети з натури. З фотографії теж дивлюсь, тому що багато відомих людей. Ані Лорак, Девід Бекхем. Як обирали, кого малювати? Ну, це залежить від фотографії. Взагалі, якось не те, щоб розрізняти, хто саме на портреті. Андретан, до речі, він часто приїжджає до Луцька, можете подарувати йому портрет. Я думаю, це потішить його самолюбство. От портрети справді дуже круті, а десь на вашій інстаграм-сторінці я прочитала, що з портретами ви хочете вже завершити, поставити стоп, крапку, на паузу. Чому? Не скажу, щоб взагалі завершити. Я портрети надалі малюю, не малюю на замовлення. Ну, це хотіла за... Виходить так, що замовлення – це ніякої творчості там немає, ти робиш просто копію, те, що хоче замовник. І в цьому випадку для мене дуже тяжко, немає такої волі творчості, тому вирішила поставити крапочку. Хочеться творити. Окрім того, що ви самостійно творите, ви ще й навчаєте інших. Якими були ваші перші майстер-класи? Це було для діток чи для дорослих? У якій техніці це було? Це був лінійний живопис. Взагалі, мені дуже подобається працювати саме з дорослими людьми, які свідомо йдуть до цього, які хочуть спробувати. Думаю, зазвичай дітки – це з більшості батьки, їх туди заводять, щоб малювати. А коли людина знає, чого хоче, це зовсім інше. Емоції отримує. Так, фарбу ми підготували, я так розумію, ми ще повинні воду додати. Для того, щоб вона краще лягала. Має бути консистенція ріденька, через те, що цю фарбу ми будемо не малювати мазочком, ми будемо розливати його. От поки ми будемо додавати воду, я пропоную нашим глядачам подивитися невеличкий фотоколаж із ваших робіт, саме з портретів.
Так, ну тривалий процес приготування. Мені зараз просто нагадує, наче я купила собі каву і ось розмішую цукор, і зараз буду її пити, але це насправді фарба. Ми так, має бути густа консистенція, так? Чи рідка? Не зовсім густа, це має бути як сметана. О, в мене вже як... сметана. Вже сметана. Так, і так має бути з кожним кольором, так? Так. Голубий – це мій, 100%. І золотий. Друзі, пензликів нам тут, як виявилось, не потрібно. Ніяких додаткових атрибутів – ні. Ми будемо просто виливати фарбу. Я сподіваюся, наша студія витримає. І я сподіваюся, що нам після цього і мити не доведеться. Ну, в принципі, фарбу ми вже розбавили, в нас є декілька кольорів, так, цей теж перемішуємо. Десь тут зарідко. Ні? Зарідко, значить, треба додати фарби. От я вже знаю, що і як. Цієї суботи ви також будете організовувати майстер-клас, якщо я не помиляюсь. Що це за майстер-клас і як стати учасником? Стати учасником вже, на жаль, неможливо, через те, що реєстрація закрита. Це буде не в суботу, а в п'ятницю. Угу. В арт-галереї. Угу. Подивитися прийти можна буде, якщо Звичайно. Вже не стати учасником? Звичайно, можна подивитися. Просто якби, багато вже буде людей. Тобто охочих було дуже багато. Яка техніка буде представлена? Це така і буде техніка. Ну, правда, я там підготую трішки якось складніше. Тут, щоб вона була швиденько, то я саме таке примітивне покажу. Ну, в принципі, воно вже готово, так? Так. А тепер стає дуже страшно. Богдана ще не почала творити, але вже почала вимазуватися. Та трощити, я б сказала, я від тебе відсунуся. Добре, що це рожевий колір, платі червоне. Треба просити так, щоб приблизили і показали цю господині красну жіночку. Так, що ми робимо далі? Далі ви будете, я думаю, на двох різних зробити. Ви собі якось так вистати, щоб вам було зручно. У мене вже, я розумію, що має бути рожевий колір. Просто вже саме просто. Може, голубий, будь ласка, не забирай мого голубого. А це на стаканчик, буде. Так? Так. У мене вже заготовка просто. Керуйте. І що потрібно робити? Керую. Якби взагалі, я отак декілька слів про те, що людина вибирає там ці кольори, коли вона сама підходить до роботи, те, що в неї є всередині. От голубенький я би і вибрала. Ви би вибрали. Так. Ні, а в мене білий. Просто так карта лягла. Взагалі, потік фарби, він буде потім розподілятися так, як йому захочеться. Акрил досить цікава така фарба по собі. Я роблю звичайну лінію, далі воно буде щось себе показувати. Акрил чимось відмити можливо? Реально? А, ти вже питаєшся за мою сукню, так? Неможливо, відразу скажу. Неможливо, так? Неможливо, він... якщо зразу не відтерти, то далі все залишиться. Відразу це скільки часу? Ну, відразу, то це, мабуть, і декілька хвилин. Ну, хоча як, можливо, він там і буде відтиратися через те, що він залишає таку ніби як плівочку зверху. Я можу просто лити теж, як мені подобається? Як вам подобається, так. Так, я теж буду лити. Ми потім повинні перехиляти, так? І воно повинно розтікатися. Так. Добре, і ще мені хочеться рожевого теж додати. Будь ласка, не захоплюйся. Залиш трішки. Нема. Нема вже? Я бачу світ в рожевих кольорах. Ну, єдині, які кольори в тебе залишаться, я так розумію, це рожеві. А, після того, як ти на своїй картині, так? Там... А це у нас який колір? Синій чи чорний? Це темно-синій. Темно-синій. Темно-синього теж хочеться трішки додати. Так. Добре, що ти мені хоч щось залишила. Мені хочеться якось такої павутини. А вона саме собою повинна потім створити таку павутинку. Так, і тепер брати до рук. Нічого ще не брати. Богдана, будь ласка, зупини. Більше мені поєднання кольорів вже подобається. Я би трішки збільшила масштаби. Наскільки це безпечно для дітей? Ну, мені швидше здається, що це для дорослих, так? Бо діти одягу не відмиємо, і взагалі це проблема, ні? Ні, нічого такого немає взагалі, щоб дітям воно шкодило. Фарба безпечна, я думаю, може працювати будь-яка дитинка, аби їй було бажання. А що в голові у Богдани Шевчук?
купа рожевого, і посередині треба щось темне і чорне. Так що брати до рук і розливати, так? Тут, я думаю, потрібно буде ще розбавити фарби для того, так. Ви просто своєму, як бачення, так. Мені хочеться. Я сподіваюся, я залишусь. У вас замало фарби, потрібно ще залишати. Не думаю. Хай буде так, скромно. Я ж скромна, не загребуща. Така от, просто скромна. Можна допомогти паличкою, там, якщо ви хочете якусь там лінію закінчити там надалі. Це все там воно буде можна продовжуватись. Трішки, так. Але бажано зараз взагалі пограти цією фарбою, щоб вона розсіклася рівномірно. Я хочу бавитись фарбою, але дуже боюся. Не бійся. Не повторити приклад Богдана. Тут ці картини можуть малювати будь-хто, навіть хто не має ні освіти, ні таланту. Тому що ми сьогодні під час ефіру говоримо про те, що талановиті люди талановиті в усьому. Ось ви як вважаєте? Таланти, якщо вже людина талановита, то це проявляється в усьому чи не завжди? Напевно, так. Не завжди як стиль життя. У яких техніках найбільше до вподоби вам працювати? І як ви бачите розвиток свого таланту, оскільки ви кажете, що працювати лише для замовників, це не ваше, оскільки втрачається, так? Втрачається це бачення, мабуть, ну і задоволення отримувати хочеться все ж таки з того, що сам створив, так? А не хтось продиктував. Звичайно, так. Це дуже обмежує людину, яка хоче творити. Так, готово? Треба його розвити по цілому. По цілому. Ага. Так, через Богдана те, розлити, а не просто. Його можна перевертати повністю вертикально. Мені вже робити воно дуже страшно. Воно розтікається, це нічого страшного. Зазвичай всі столи вони йдуть такі. Ну, яка асоціація в тебе з цим всім? До речі, ви повинні працювати трішечки як психолог, аби дати оцінку того, які кольори вийшли чи які поєднання. Чи ні, чи це неможливо, чи це вже кожен можливо, сам собі. Можливо, звичайно, це дуже відчувається кожна людина. Так, і ви навіть можете щось нам сказати про наші поєднання кольорів. Ну, з огляду на те, як тебе багато чорного. Ти зараз побачиш, що чорного мене абсолютно немає. Ну, знаєте, я можу сказати лише тоді, коли вже буде готова робота. Тобто я ще покручу. Давайте. От я не знаю, мені моя картина просто подібна на морозиво. От такі асоціації вона в мене. Солодка. Солодка, з шоколадом таким. Висновок можна зробити, що ти обрала рожеве і взагалі питань до тебе немає. Я взагалі вважаю, що люди мають бачити життя в рожевих тонах. От коли там з'являється... І буквально? Що буквально? Ну, враховуючи, ти вже вся в рожевому. Рожевий залишиться з тобою надовго. Це непогано, коли рожевий... Як ви удосконалюєте свої вміння? Майстер-класи організовуєте самі, але ж потрібно і самому десь ще черпати звичайно, тих навиків. Звичайно, так. У мене є люди, які надихають, ну, є для мене прикладом. Це хто? Я їм трошки надоїдаю на це, так, звичайно, художники. Пишу, запитую їхню думку, на чим мені працювати варто. Отримую зворотній зв'язок, це для мене досить важливо. Я вирішила прискорити собі трішки процес. Фарба має звалити повністю, так? Так. Це в кого багато фарби. Далі вона буде лежати, вона буде розтікатися через те, що висихання буде десь близько 24 годин. Угу, тому висихало. Вона ще свої якісь всякі лінії змінить. Згодом вона чимось ще покривається? Можливо покрити. Ну, цей варіант, якби, не думаю, що потрібно, але можна покривати епоксидною смолою. Угу. Ось такі більші інтер'єрні роботи. От я не знаю, скільки у нас залишилось часу. Але з огляду на те, що я чую нашого режисера, вже навіть просто не потрібно там нічого давайте показувати. Почекайте, мені хвилиночку. Я оце от... Покажу, що вийшло у мене, справді, з технікою розтікання. Що робить Богдан? У мене все розтічиться далі. От так от. Сьогодні творили ми. З Іваною Маліцькою дякуємо за те, що завітали, потішили і розслабили. Я думаю, що ми обов'язково сфотографуємо вже кінцевий варіант і покажемо наші роботи з Богданою соціальною. Краще вийшло. Так, ранок триває, і ми передаємо слово нашим колегам із новин. Перша книга з трилогії Наталки Матуліни «Ця варта у грі» сьогодні у книжковому огляді рубрики «Прочитати». Книжкова оглядачка Анна Якименко-Поліщук. Наскільки любить читати фантастику, що вміє розказати про це так, що аж стає це заразним.
році прочитати. Сьогодні поговоримо про підліткову літературу і дві книги з майбутньої трилогії Наталки Матулінець «Варта у грі». Ця книга вийшла першою, і вона розповідає про двох головних героїв, про Златана та, власне, Варту. Це двоє магічних персонажів, тобто вони є чародії і трішечки темні чародії. Події відбуваються у Львові, і там сталася гра. Що таке гра? Раз у 100 років білі і темні маги збираються, аби визначити, хто наступні 100 років буде правити у конгломераті. І ось, маючи різні завдання-квести, змагаються чорні маги, які, до речі, теж діляться на підрозділи, наприклад, там є відьми, і білі, де теж є алхіміки, вони вирішують, хто ж з них переможе. Якраз завершується ця гра, чим не розповім, щоб не було спойлерів, і починається друга частина. Друга частина книги – це артефакти Праги. І, як зрозуміло з самої назви, події вже відбуваються тут. Варта приїздить до Златана, адже цей персонаж якраз проживає у Празі, це його мала батьківщина. І разом вони починають шукати артефакти. Адже виявилося, що двоє персонажів – вони не просто маги, а це щось більше. В них дуже цікавий родовід, про який ми дізнаємося з першої частини. І ця книга більш, як на мене, доросла. Вона не цензурована, тобто редактори не повикидали деяких моментів, але це нормально, адже не можуть бути ідеальні персонажі, і зрозуміло, що коли все ідеально вичесується, так, то люди не дуже вірять в справжність всього, що відбувається. Ми знайомимося більше з самою Прагою, адже події відбуваються на різних локаціях. Ми дізнаємося про жовтих пінгвінів, які є таким одним з центральних місце у Празі, крім архітектурних форм, а також ми шукаємо рішення разом з головними героями. Тут буде доволі багато смертей, на превеликий жаль, але врешті наші герої зможуть подолати усі перипетії, і закінчення доволі непередбачуване, тому я думаю, що всі будуть очікувати на третю частину «Варти». Авторка вже її пише, і незабаром вона побачить світ. Для кого підійдуть ці книги? Оскільки це фентезі, то в першу чергу воно зорієнтоване на підлітків. Хоча головним героям за 20, однак все ж таки це більше дитяча, мила і фентезійна історія. Однак дорослі, як ви зрозуміли, теж з задоволенням читають книги, а вони будуть прекрасним доповненням до вашої відпустки чи відпочинку, а також для цікавого проведення вечора, тому що ви зможете поринути у незвичайний фентезійний світ, який живе поряд з нами у Львові або у Празі.
Сьогодні впродовж ефіру говоримо про багатогранність особистості та різні прояви таланту. Отож, як проявляються таланти у найменших учасників вокальної студії «Світлинка», розкажуть нам самі учасники цієї студії, а також керівниця Тетяна Кривицька. Доброго ранку. Доброго ранку. Такі зірочки в нас сьогодні вранці, хочеться з усіма познайомитись. Тетяна, розповідайте, який їх вік і чим ж талановиті ці дітки, які сьогодні до нас завітали? Сьогодні їм всім ще тільки 5 рочків. Почали вони вже усім. Усім, да. Почали вони свою діяльність з 3 років вже на великій сцені. Як керівник, як я бачу талановиту дитину, це в першу чергу мають такі бути дитини блиск в очах. Це вже в першу чергу я бачу, що це талановита дитина. Я відразу до свого вчителя вокалу починаю послухати дитинку. І вже з 3 років ми бачимо, що вже є голосочок і вже можна починати на велику сцену. Чим раніше, тим краще. Чому? Дитина потім старша, коли вже виростає, їй вже вона певніше себе почуває на сцені. От, наприклад, Максим, він вже за 2 роки має 3 чи 4 перемоги на конкурсі. Курсах, навіть шоу такі, біля нього танцюють. Він Скрябіна співав влітку на конкурсі «Принц Луцька 2019». Був такий гарний диванчик, фотографії дівчата показували. Він співав такі модно вже пісню Скрябіна, сучасні такі пісні. Ну, якби це теж такі вже рівень. Тобто вже такі досягнення. Да. А я дивлюся, Нікіта і Лія вже сперечаються, що не 5 років, а комусь вже 5,5. Все, ну, це для них дуже важливо. Да. А мені вже завтра буде 6, завтра в мене день народження. Вітаємо. Вітаємо вас, вітаємо наперед. Нагороди, які ви принесли до нашої студії, що це за нагороди, звідки ви? Це нагороди із Києва, і на «Хвилях світі» є дуже відомий конкурс, де збирається дуже величезна така відома журі зі всієї України. Взагалі, якщо взяти, так я поки стояла в студії, згадувала, за останні 5 років ми маємо більше 60 дипломів, це перші-другі місця по всій Україні. Круто. Вокальна студія. Так. І зараз ви почали знімати багато кліпів, відео робіть для того, щоб запрезентувати, щоб діти відчули себе не лише у ролі артиста на сцені, а й артиста у відеороботі. Як вам перший ваш досвід знімання? Органічно себе почували? Комфортно вам було, коли знімали відеороботи на свої пісні? Ми зараз розпитаємо всіх по черзі. Та з кого розпочнемо? Зосі, напевно. Зосі. Що тобі сподобало, Зосінька? Мені сподобалося, що я була красива, гарно в мене була зачіска, чула себе співачкою. Справжня співачка була. Так, Максим? Мені сподобалося, що я був красивий і дуже гарно співав. Тимур, а ти знав, куди дивитися? Чи оператор казав в камеру дивитись, не в камеру дивитись? Як правильно ротик відкривати? Ні. Коли співав, знімали відео, кліп. Не знав? Ні. Допомагав вам режисер, так? Да. Правильно собі. Що було важко? Або, можливо, що не подобалося робити? Можливо, хотілося пригати, перевертатись, танцювати, а казали, ні, потрібно от так гарненько, спокійненько поводитись. Я бачу, Лії вже важко сидіти просто. Сидіти на місці. Багато разів повторювати, правда? Так. Один і той же куплет було важко, правда, Тимур? Тому що трошки було декілька дублів, да, багато дублів було, да, ракурсів різних. Хто пише слова та музику до пісень? Ви знаєте, на сьогоднішній день це дуже є важко, але наш керівник вокальної студії, вона цілі вихідні дні, будні дні до ночі знаходить цікавий репертуар в інтернеті. Ось, і тому завжди, якщо виходить «Світлинка» вокальна студія, вона відрізняється великим смаком гарних пісень, які ніхто не дублює під час конкурсу. Круто. А про що подобається вам співати? Нікіта, про що подобається співати? Ну, то, що Ну, про маму сподобалось співати? Да. Ну, звісно, що напередодні жіночого дня у нас є 2 презентації відео роботи від вокальної студії «Світлинка», отож маємо можливість зараз їх переглянути. Thank you.
люблю тебе. Мамо, я люблю тебе. Мамо, я люблю тебе. І про все всі знаю. Мамо, я люблю тебе. Не зачіваю. Тебе все це золоте. Золоте не звіняло. Мамо, я люблю тебе. Ти найкраща мама. От я впевнена, що батьки усіх дітлахів, які ми щойно побачили, точно отримали вже найцінніший подарунок так. До 8 березня, до будь-якого свята. Але зі сльозами навіть на очах, я так думаю. Та ми теж майже розплакались. Так. Ще сьогодні є невеличкий сюрприз від тих діток, які завітали до нашої студії. Вони теж для своїх мам хочуть дещо сказати, так? Так, Нікіта. Якби з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимку влетів би до зірок, щоб зірку найясніше за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати. Яке гарне. Лія? Мам своїх любов, найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодяться всі. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно і ще берегти. Ми мам своїх любимо, а посуд не мити. А
хаті згодилася теж піднести. Маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти. Молодець, Тимур. Я заявляю відверто і прямо, в мене секретів немає від мами. Втім, раз на рік до жіночого свята маю від мами секрет ми із татом. В чим той секретний секрет полягає? Знаємо удвох ми, а мама не знає. У саду в нас на калині, як стопліє навесні, розвіночки соловіні розливаються пісні. Я покинусь рано-рано, у садочок вийду я. Під калинку я стану, вивчу пісню солов'я. Молодець. У садочку пташечка гомонить пісень. Тьохкає цвірінкає у весь божий день. Заспіваю пісеньку весело і я. Скажи мені, мамочка, пташечко моя. Дуже красиво. Але знаєте, що ще мені сподобалось? Окрім того, що ви розвиваєте у них їхні таланти, вони ще й дуже дружні. Мабуть, теж завдяки тому, що працюють разом. Хтось забув слова, інший допомагає і разом пригадує. Підтримують один одного, так. Дуже приємно, що така дружба йде з дитинства. Я думаю, вона буде продовжуватись на все життя в них. І це сама міцна дружба буде. Наче ми сьогодні ще раз потрапили на якесь дитяче свято у дитячий садочок. Дякуємо вам, що ви нам його подарували. Вітаємо усіх з жіночим днем, який незабаром. Найкращим привітанням сьогодні було від вокалістів студії «Дитяча світлинка» для їхніх батьків. Ну а ранок каже вам дякуємо, що прокидалися сьогодні разом із нами. Для вас сьогодні працювала Вікторія Рудь. Богдана Шевчук. Чекаємо вас завтра рівно о 7 ранку на Суспільному мовнику Волині для того, аби знову ж таки подарувати вам позитивні емоції. До зустрічі!